На календарі уже другий тиждень вересня, а вони і досі без підручників. Їх катастрофічно не вистачає школярам 4-х і 7-х класів. На усі школи міста надійшло менше половини необхідних комплектів. Бібліотекар 2-ї гімназії показує на камери омріяні книжки. Новенькі, з блискучими палітурками та свіжим роком випуску – 2015-й. Разом з тим зітхає ці кілька примірників – усе, що залишилося у неї в книгозбірні. У нас бракує повністю всіх підручників з географії. Не прийшло жодного примірника, а всіх решта підручників половина. У мене наразі всіх примірників немає, тому що я вже їх видала. Ну, там, наприклад, така французька історія, трудове навчання для хлопчиків. Рятуватися доводиться старими посібниками. На окремі предмети, каже Марта Володимирівна, їх вистачає. Поки чекають на паперові, необхідні підручники скачують із інтернету. В першу чергу ми забезпечили дітей пільгових категорій, згідно наказу департаменту освіти. Для того, щоб не переривати і забезпечити навчальний процес, ми видали також старі примірники. Крім того, у мене є скачені всі примірники, всі підручники за 7 клас в електронному варіанті, я також їх даю дітям. Про науку без книг у профільному департаменті знають і запевняють, роблять усе можливе, щоб школярі таки отримали підручники. А ще пояснюють, така ситуація по всій країні. Але то провина не освітян, а міністрів. Мовляв, при плануванні видавництва цих посібників урядовці заклали лише 50% коштів з держбюджету. А от алгоритму, як діяти на місцях, не розробили. Як мають закуповуватися ці підручники, яким чином, у яких підприємств, яких авторів? Міська влада практично вже вишукала кошти на те, щоб закупити оцю другу частину. Ми маємо також і пропозиції певних меценатів, які зверталися в департамент освіти і науки про те, що вони готові сприяти в закупівлю підручникам. Для 4-х і 7-х класів підручники є у книгарнях нашого міста. Ціна коливається за один примірник підручника для 7-го класу від 75, для учнів 4-го класу від 60 до 75 гривень. Щоправда, тим 13 школам, які ведуть самостійну бухгалтерію, доведеться купувати підручники самотужки. Втішають у департаменті і батьки восьмикласників, які цьогоріч вчаться за новими програмами. Навчальні посібники для них уже завезли на Прикарпаття. Тут відсоток забезпечення значно вищий – 80. Розподіляє книги область, спочатку у гірські райони. А у другій половині вересня, сподіваються освітяни, їх отримають і всі школи Івано-Франківська. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.